Перш ніж вирушати у ліс по гриби, потрібно до цього добре підготуватись. По-перше, підібрати правильне взуття та одяг. На ногах мають бути кросівки або гумові чоботи. Вдягти краще штани та кофту з довгим рукавом для того, щоб убезпечити себе від укусів комарів та кліщів. Ось така палиця також стане у пригоді. З допомогою неї ви зможете краще відшукати дери лісу. Ну і, звичайно, добре було би знайти досвідченого грибаря. Нам з таким пощастило. Пан Михайло – грибар зі стажем за сумісництвом і сільський голова Ганьковиці, каже, в цій місцевості дарів лісу вистачає. Та не кожному вдається їх відшукати. Тут потрібна особлива інтуїція. В таких галявинах, як ви зараз кругом бачите, на узліссі, біля великого лісу, під берізками, можуть запросто рости гриби. Для того треба нам мати палку, щоб відсунути траву і подивитися в тих місцях, де б вони мали рости. Зараз ми будемо шукати от під цими березками. Я думаю, що тут щось ми знайдемо, обов'язково. Далеко ходити не приходиться. Трьома березками, бачите, нас чекають прекрасні підосинники. Чаємо грибочок і кладемо його відповідно в кош. Ви бачите, гриби дуже потріскані. Це говорить про те, що давно не було дощу. Навіть цей великий грибочок, я думаю, також його можна буде їсти. Ми його почистимо, відріжемо старий корінь. Кілька грибів уже в кошику, а ми продовжуємо пошуки. Як правило, якщо один грибочок попадається, то обов'язково десь рядом повинно бути ще. Подивіться. І так ми прогуляємось сюди, я думаю, до вечора ми іще щось знайдемо. Дуже рідко, щоб підосиновий гриб ріс поряд із білим грибом, але таке трапляється. Ви цього свідком і стали. Зараз ми його почистимо і кошик. Зазвичай по гриби йдуть рано вранці, хто перший прийшов, той і знайшов. Звісно ж, грибні місця тутешнім добре відомі, однак їх вони зазвичай не видають. Це не так ми просто пішли сюди. Я знав, що вони тут будуть. Того ми сюди й пішли. Збирати та продавати дари лісу чи не головний заробіток місцевих, розповідає сільський голова. Сезон стартує навесні і закінчується пізно восени. Бувають такі роки, особливо починаючи з 90-х років, що більша частина села і заробляє. Спочатку на ягодах суниця, потім гриби, потім чорниці, потім малина і так до пізньої осені. Гриби, як правило, тут від останнього снігу до першого снігу. Є у селі такі грибарі, які вже місяця два тому, ще перед Великоднем, знайшли перші гриби. Їх небагато. Але є такі місця, де, от, скажімо, старі грибники, він іде в ліс і каже, отут буде рости гриб, і він його там обов'язково знайде. Поки грибів не так багато, як хотілося б. Півтори години пошуків і кілограм грибів у кошику. Та бували роки, коли за цей час можна було назбирати і дві повні корзини. Минулий рік також нас грибами не балував, а от позадминулий дуже був грибний. Гриби залежать від багатьох факторів. От, скажімо, зараз є і хороша погода, і хмаринки, але не було дощу. Перед цим був вітер, землю висушив, і зато гриби таки пересохли. Та навіть якщо грибів зібрати не вдається, з порожніми руками з лісу мало хто повертається. Це чебрець. Дуже корисна трава. Лісові трави – дійсно цінний дар природи. В їх особливих властивостях місцеві вже давно переконались. Це мужська рослина, мужська сила. Називається колган. Росте він тут кругом у нас на галявинах. Цей корінець очищають, настаюють на водці і випивають. За ним приїжджають з Києва, да й з усієї України. Він у нас екологічно чистий. І корисні, і смачні. Дари лісу місцеві шанують, збирають трави та гриби правильно, щоб у наступному році знову сюди повернутися та взяти від природи ті багатства, які вона їм віддає вже протягом віків.